пустий дитячий майданчик, вільні лежаки біля басейну, порожні номери та ресторани. Так зараз виглядає один з туристичних об'єктів на околиці села Кострино, що на Великоберезнянщині. А ще кілька тижнів тому завантаженість номерного фонду сягала 90%. Велика інфраструктура, басейн, як ви бачили, є в нас чани, є в нас баня. Літом ми ще пропонували, в нас були коні, каталися в нас дітки та й дорослі на конях. Організуємо різні екскурсії по Закарпаттю, по місцевості. Возимо навіть в Косино на термальні води, замок Мукачівський, ну, за бажанням, де наш турист хоче. Цього літа популярністю користувалися табори сімейного відпочинку. Коли приїздили групи цілими сім'ями, забезпечували дозвілля як для батьків, так і дітей за інтересами. Групи з Запоріжжя, з Києва і з Дніпропетровська, ну, досить така широка географія. Спортсменів багато в нас відпочиває, так як тут у нас недалечко Красія. І вони якби зимою там займаються лижами, а літом тут зроблять собі збори. Відпочивають, то в нас вже так напрацьовані такі групи є, що по третій, четвертий рік приїжджають. У цілому літній туристичний сезон вважають вдалим, як з точки зору кількості відвідувачів, так і фінансово. Наразі туристичний комплекс приводять до ладу і готують до оксамитового сезону в Карпатах. Починаємо співпрацювати окремо з різними туристичними операторами, які організовують більше поїздки, такі тури вихідного дня. То вони нам привозять людей на п'ятницю, суботу, неділю, ми вже їм тут організуємо відпочинок. Це мангали, це чани, це баня, майстер-класи, до речі, маємо гарні з приготування богрича. Блечу, такі наші національні страви. Поки йде там той майстер-клас, наші дівчата пригощають наливочками, самогоночкою, ну, цікаво. Зазвичай якісь корпоративи, коли проводять свята, так собі організації. На території Костринської сільської ради із 4 зареєстрованих туроб'єктів функціонує лише 3. За 7 місяців 2018 року туристичний збір склав всього 5 тисяч гривень, а за минулий – 18 тисяч. У сільраді кажуть, це крапля в морі. Основна перешкода для розвитку туризму на Великоберезнянщині – дороги. Регіон гарний, регіон якби ще не звіданий туристами, не заїжджений, як та сторона, там, де Мукачево, Свалява, Берегово, Хущина. Люди, коли приїжджають перше, то дуже, дуже їм тут подобається і природа, і взагалі інакше. Хоч Закарпаття одне, але всі кажуть, і ліс інакший, і гори трошки інакші. Тут у нас букові праліси, Ужанський нацпарк. Незадоволені рівнем розвитку туризму у районі і чиновники. Адже край привабливий та перспективний в цьому напрямку. Проте по таким дорогам дістатися до туристичних родзинок проблематично. Туризм, на жаль, поки що ще не є в такому розвинутому стані, як хотілося б, але з часом, коли вже буде запущено ремонт доріг, на даний момент, вже від початку року до тепер, районна державна адміністрація займається виготовленням кошторисних документацій на всі дороги. Там доріг багато, процес тривалий, процес дорогий. І вже буквально у нас фінішна пряма в плані виготовлення кошторисної документації на всі дороги. Можливо, вже цього року приступимо до ремонту окремих доріг. Яскравий приклад впливу стану доріг на розвиток туризму – Міжгірщина. Синівірська поляна, ну, це настільки було депресивне село, як я приїхав. Дороги не було, ями по коліна було. Коли ми зробили дорогу, з села не виїхав на заробітки ні одна людина. Усі займаються сільським туризмом, тому що є що подивитися. Нагадаємо, цього року з держбюджету на ремонт закарпатських доріг виділили більше як 218 мільйонів гривень. Але цієї суми недостатньо для відновлення усіх автошляхів області. Проте це старт на шляху модернізації інфраструктури краю. Незважаючи на таку ситуацію, у цілому туристична привабливість Закарпаття зростає. Так, за 2017 рік на 50% більше туристів відвідало край, ніж позаминулого року. А цьогоріч, крім того, що тенденція збереглася, статистика свідчить про збільшення серед відвідувачів іноземців. Особлива динаміка спостерігається серед громадян Білорусі і Чехії. Їх кількість зросла вдвічі, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук керівник департаменту економрозвитку Закарпатської ОДА Денис Ман. А попереду ще багато цікавого. Ще у нас суботи фестивалі розписані
до 1 жовтня. От ми вже будемо казати, що жовтень – це так уже… Нема білет, не можеш купити з Києва на Ужгород. Не можеш. Люди за 10 днів, за 8, за 6, щоб прийшли в касу. Великий попит є. Туризм потрібно розвивати, це однозначно. Є супротив екологів, тому щось не подобається, тому щось не подобається. Ви не критикуйте, а скажіть альтернативу. Що ми побудуємо для жителів гірських населених пунктів? Хімічні заводи чи якісь там, я не знаю що. Самі Карпати природньо створені для туризму.